лишиться в мене на душі. Для когось це казковий вечір, в компанії з собою в тишині. Для когось це мелодія натхнення, яка лунає вдалечі. Для когось це хороший настрій, присмак терпкості, де ми зустрілись, там зійшли з дороги. Сховатись можна знову в тишині від тих шумних і неспокійних вулиць, лише в кав'ярні кімнаті. Знову ми і кава в нас на двох, твій легкий подих, крила в нас обох. Відчуй тепло далеких ніжних мрій, відчуй цей смак любові, ніжності. Лише одна мить, лише в кав'ярній кімнаті.